по максимуму, блядь! Первых тяжелых, блядь! Десант, бегом, давай! Це гранатомет. Оля. Я хотів зупинити ту навалу, зупинити, не дати дійти до Києва тим людям, які збирались це робити. В принципі, ми готувалися обороняти свої міста і самі взялися захищати свою країну, чого не могла зробити на той момент армія. Не було страшно. Тоді не було страшно. Напевно, тому що ми ще як з Майдану, так і на війні підтримували цим загоном повстанським імені Боба Марлі. Ми підтримували атмосферу фану, просто такого здорової насолоди від моменту пригод, від драйву. Наша спільна фотка. Це командир Міхась. Це траншея, це друг наш Володя, який помер. Дійсно, я відчув страх, коли мене поранили. Тоді це, коли я відчув, що я можу просто не прокинутись наступного разу, як моя свідомість, як вислизаю з свідомості і прокидаюсь, не розуміючи того, що я опритомнів. І тоді я подумав, що наступного разу я можу не прокинутись. І оце був екзистенційний страх, який дійсно я вважаю страхом. Я ранений. Спасибо докторам, что думал, правда, пиздец. Так свернуло. Вот тут что-то непонятно. Я ебу. Говорят, ничего страшного. Но, блядь. И, значит, це ми наступали. Це було біля Луганська вже, це село Лутугіне. Наша колона йшла звільняти наших. Ми допомагали тоді 80-ці звільняти з Луганського аеропорту наших хлопців, які попали в оточення. І переді мною
12 людей, загін розвідки нашого батальйону просто розірвало одразу же серією. Чи це була артилерія, чи це була мінометна атака. І 12 людей просто одразу вмерло. Це досить таке сумне видовище було. Там важко було розгледіти людей в тих перекручених тілах, які там залишились лежати. Я навіть не помітив той момент, коли просто моя рука щось просто як класнуло, і моя рука вже була в досить такому незвичному положенні. Мені здавалося, що я нічого особливо не відчував. Просто було, я не міг поворухнутися. І, звичайно, я зрозумів, що мене поранили вже. Ну і я почав втрачати сили, бо я не міг ні ворушитися, і просто якби завалюватися. Це було секунди, звичайно, це все. Завалюватися на землю, і я бачив в момент, коли мене поранили, я бачив очі свого командира, які вагалися, чи самому кидатися в захищати, ну, спасатися від обстрілу, чи якби надавати мені допомогу. І він вибрав за оцю секунду вагань, він вибрав стрибнути на мене і рятувати мені життя. Ну, за що, звичайно, я йому вдячний, що він прийшов мені на допомогу, бо в інакшому випадку, можливо, я би не вижив вже. Скажімо так, мав таке, ну, досить обмежене, обмежену уяву про, ну, насилля як таке. Да? Тобто, ну, було відомо, що люди друг друга ріжуть, вбивають і так далі. Так далі. От, але коли, ну, ти це бачиш, там, ці події, ці наслідки цих подій, от, на власні очі, то в голові дещо міняється. В моєму випадку я там розумівся там, певною мірою на медицині тактичній. Я вже, ну, я розумів, що робити в тому чи іншому випадку, да, тобто там, ну, певною мірою не боявся крові, наприклад. Я розумів, як я маю там вдягатися в польових умовах. Ну, це в мене був досвід там такий туристичний, і це також допомогло мені. От, тобто чисто в побутових, якби, питаннях приготуватися до війни можна. Твоя задача, да, вижити, щоб тебе не вбили, і там або знищити супротивника, або, як мінімум, зробити так, щоб супротивник не прийшов до тебе. Тобто це досить, ну, хоча це небезпечні певною мірою завдання, але вони прості. Впливає на розвиток посттравматичного симптому не так подія, яка сталася психотравмуюча, як реакція на цю подію. Що саме впливає на це? Перше, це історія людини сама, тобто досвід до війни. Друге, це те, яка була підготовка у людини. Не тільки там бойова підготовка, моральна, а в комплексі. Наскільки людина була готова йти до війни, наскільки вона була готова взагалі до цієї психотравмуючої події. Дві людини, які потрапили в одну і ту саму подію, можуть мати абсолютно різні реакції. І одного розвинеться ПТСР, в іншого ні. Коли я повернувся, ну, додому,
процес адаптації з, ну, до цивільного життя, він зайняв значно, значно більше часу, ніж процес адаптації з цивільного життя до там, існування в армії. Я там першої ейфорії з повернення, там настала така стадія, що треба, о, треба там піти на роботу, треба щось там собі, ну, якось планувати життя далі. О, потім з'явилося, що країна там, чи місто, чи життя, воно виявилося не таким, як я собі там уявляв в армії. От, ну, це нормально, тому що рік мене не було вдома, я собі там робив певні ну, фантазії на тему, як має змінитися країна, чи має змінитися життя, але звісно, що воно все, ну, вийшло не так, як я собі уявляв. Це і влаштовування в такі норми, норми цивільного життя було певною мірою складним. Тобто це знов-таки як такий підйом по драбині наверх знову. О, десь, якщо чесно, процес моєї адаптації, можливо, затягнувся на рік. От, мені складно за це сказати. От, але навіть зараз, да, я не є таким самим, як був до армії. Були моменти, коли я себе ловив на там, такому відчутті, що я, ну, не хочу розмовляти з людиною, там, її в чомусь, наприклад, запевнювати, от, а навпаки хочу там, використати фізичні міри взаємодії. От, але, ну, я собі розумів, що бити людей так просто не можна, да, то, ну, це неправильно і так далі. І, ну, так собі так, в голові така галочка, типу, ні, так не можна робити, контролюй це там, бажання. От. Але, скажу чесно, значить, наприклад, от вночі, тобто, ну, і там різних феєрверків, пострілів, ну, стріляють іноді на вулиці, ну, це там, не знаю, по мішенях чи там що, то ну, от. Коротше говоря, феєрверків я не жахаюсь, нічого таке. Тобто, ну, але, наприклад, звук мусоровоза. Сміттєвоз, він коли ті саме залізні ящики вантажить, такий низький досить звук, грім іде. От. Або звук, коли по дорозі їде пуста вантажівка, власне, з пустим причепом, воно таке також низький такий, ну, як грім. От. Мені цей звук здає схожий на звуки роботи артилерії. От. І вночі кілька разів було так, що я прокидався, там, ну, або просто там, ну, чув цей звук і так там на якісь так секунди жахався, що типу, о, що це обстріл почався, або там, ну, якась війна, да? Скажіть, я вам говорю, що у вас внутрі на цьому поводу? Якщо живе, то у мене от на цих групах ти можеш сказати те, чого ти не можеш сказати вдома. Наприклад, про свій страх, про свій біль, про те, що тебе турбує. Бо вдома ти можеш мати таку роль, що ти такий мужчина, красавчик і все в тебе добре. На цій групі ти можеш бути дозволити собі слабким або мати якісь там явні недоліки. І ми йшли на війну не для того, щоб потім страждати. Ми йшли на війну для того, щоб повернутися в соціум, який ми захистили, який розвивається, і для того, щоб насолоджуватись всіми цими благами і бути частиною цього. Я почав записувати останні свої звернення до людства, до рідних, до коханої. І тоді так дивно ще вийшло, що я там казав, що я і батьків люблю, і там вже вибачався, і почав і казати про і звертатися до однієї дівчини, яка не була тоді моєю дівчиною. У мене була інша дівчина. Це такий цікавий момент. Але, ну, там цікаво вийшло, звичайно, що вона потім стала моєю жінкою, до дівчини, якої я звертався. Да. Чую. Звук. Кашлять боляче. І коли я був, вже мене привезли в Київ, в лікарню,
прийшла та дівчина, яка мене чекала. І прийшла та дівчина, яка я записував звернення. В якийсь момент вони прийшли разом. І мені треба було тоді, оскільки мені було якби дуже незручно з цієї ситуації, але серцю не прикажеш, і мені довелося сказати все тій дівчині, з якій я був в стосунках, заради того, щоб починати стосунки з тією дівчиною, яку я кохав. І, власне, з того почався процес реабілітації. Я не думаю, що я мав нормальне життя з тих пір. Це було осколкове поранення, яке йшло справа. Тобто, я тоді якраз своїм тілом закрив Міхася, мого командира, який стояв ліворуч. А розрив був з тієї сторони і по ходу на криші, бо там якраз криша автомайстерні була на заправці. І воно якби входило з правої сторони. Тож це вже операційний шрам. Оце все, це там десь тут, ще там рука і на нозі. І було дуже важко розірватися між тим, що в мені горіло досі бажання в будь-якій формі боротися за Україну і тим, що я безмежно кохав свою дівчину, дружину. А вона жила в Парижі вже 10 років майже, і мені треба було переїжджати в Париж, якщо я хотів з нею залишатись. Я ніколи не думав, що я сам піду від неї. Було зовсім... Це було настільки болюче, що я не міг... Я йшов як на самогубство від неї. Але реабілітацією для мене стала соціальна діяльність, в яку я поринув з головою і через різні проекти, через спілкування і навчання, різні лекції і все інше, через можливість думати про своїх ближніх і тих людей, хто повертається, через можливість їм допомогти якимось чином. Я знаходив сенс в існуванні. На війні я навчився життю. Бо я пам'ятаю, як я повернувся в Київ і наскільки цінував тоді життя і те, як цінував життя. Це люди не можуть зрозуміти, коли вони не розуміють, що вони можуть так швидко його втратити. І коли я бачив, як втрачають їх ці життя.